Я вже попала в лікарню, коли він мені наніс два удари бітою по голові. Я перший удар помню, другий ні. Я коли потрапила вже в лікарню, сама від нього пострадала. Я тоді тільки знала, що ця людина була два рази з ним. Оксана пригадує, як торік її побив співмешканець, з яким вона жила на орендованій квартирі. Зі слів жінки, чоловік продовжує їй погрожувати, тому вона живе разом із 12-річним сином у шелтері святої княгині Ольги, де допомагають жінкам, які постраждали від насильства. Ми заключаємо угоду відповідно до потреби, до запиту самої людини, перший раз на 3 місяці і далі змогою продовжити. Є такі проблеми, які такого побутового характеру, там нема роботи, нема житла. Разі в нас працює соцпрацівник, але якщо треба допомога, наприклад, там юридична якась, чи от допомога психолога, на штаті немає таких людей. Тут нам допомагає благодійна організація «Мережа 100% життя рівне». От за любим спеціалістом, в принципі, в цій сфері ми можемо звертатися і надається така допомога. Шелтер працює із серпня 2022 року і є підрозділом благодійної організації. За час роботи тут надали прихисток для 30 жінок і 35 дітей, зазначає керівниця шелтеру Світлана Пащенко. Ми живемо, як будто б ми в себе вдома. От у мене син вже навіть привик так тут і каже: «Мам, додому». Це він рахує, що це в нас вдома. Перед поселенням у шелтер жінок заселяють у кризову кімнату для тимчасового перебування. Нам телефонують вночі, це може телефонувати або сама жінка, або це телефонує поліція. Ми виїжджаємо на місце, або поліція привозить сюди. Максимальний термін перебування в нас – це тиждень. Зазвичай буває 2-3 дні. Максимальна кількість людей, які можуть жити в кризовій кімнаті – 7, зазначає працівниця благодійної організації Олена Кукаріна. Також тут цілодобово чергує соціальний працівник. Психолог Вадим Любомирський радить жертвам домашнього насильства залишати місце, де вони не відчувають себе безпечно. Якщо ви опинилися в ситуації, де вже тут і зараз вам загрожує небезпека, чого не варто робити – це апелювати до раціонального розуму кривдника, намагатися раціонально щось пояснити або емоційно на нього вплинути, намагатися викликати емпатію або співчуття. Це те, що не спрацює. Просто ідіть звідти, забирайте дітей, звертайтеся до поліції. Я наполягаю, що це теж єдине, що може вам дійсно допомогти. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.